Зараз усі тільки й говорять, що про коронавірус. А я вам кажу, карантин це не страшно, але це важливо і це точно не канікули. Ми зможемо врятувати багато життів, якщо дотримаємось простих правил. Якщо ви навіть почуваєте себе дуже добре, без зайвої потреби спробуйте не виходити на вулицю. Тому що заразитися вірусом можна незалежно від віку, статі, від соціального статусу. Для тих, хто щойно приїхав з-за кордону, обов'язково 14-денна самоізоляція. Не виходьте з дому. Як би банально це не звучало, мийте руки частіше. Не використовуйте маски повторно. Відмовтеся від рукостискання під час привітання. Залишайтеся вдома. Займатися самоосвітою. Спробуйте медитацію або дихальні вправи. Коронавірус нас просто не дожене. Якщо ви можете виконувати роботу дистанційно, саме так її робіть. І ще дуже важливо. Особливу увагу, будь ласка, приділіть людям похилого віку. Ми з братом закупили мамі продукти, придбали необхідні ліки. Зберігайте спокій і будьте здорові. Будьте здорові. Будьте здорові. І будьте здорові. Залишайся вдома.